86-річний житель Житомирщини постріляв мисливських собак, а потім сам постраждав через свій вчинок. Подія сталася в переддень Різдва в Баранівському районі, повідомляють правоохоронці. Дві собаки забігли на обійстя старенького поблизу лісу в селі Клементіївка та почали душити домашню птицю. Це ви побачив власник даного домовладіння, 86-річний громадянин України, який пошкодував свою птицю, пішов до будинку, взяв мисливську зброю, рушницю свою, на яку його також є відповідний дозвіл, та здійснив постріл у бік собак. Через деякий час прийшов власник даних собак, між ним та 80-річним громадянином виник конфлікт, в ході якого власник собак заподіяв тілесне ушкодження власнику домовладіння. Дід кричить: «Ой, баба, вбиває мене по голові, ногами копає його, де бачить, по чому бачить, але дід був одяганий. І душив його, каже: «Ой, баба, душить мене». Власник собак каже, що тварини забігли у двір будинку старенького випадково. Чому дідусь вхопився за зброю, не розуміє. Також стверджує, що старого він не бив. В цей час виходить дід з палкою і замахується на мене, чи ти бандит сюди прийшов. І хотів мене вдарити. Я його взяв, почав тримати, щоб він мене не вдарив. Я діда пальцем не тронув. Діда я тільки на руку, ось на цьому ганочку тримав. Я діда пальцем не тронув. І на ньому ніяких побоїв немає. Мисливець каже, що собаками займається давно, а постріляні пси були чемпіонами та добре натренованими. Власник тварин запевняє, що безпідставно напасти на домашню птицю його лайки не могли. Кращим представником породи у 13-му році. Був друге місце на всеукраїнській виставці займав, на обласних перше місце займав. Був чемпіоном змагань по кабану, по брусаку. Тут вже скільки цих, я вам зараз покажу, скільки його було всіх титулів, я маю на увазі дипломів, дипломи на змаганнях, змагателів. Відомості про це правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 125 – умисні легкі тілесні ушкодження. За словами правоохоронців, здоров'ю 86-річного чоловіка нині нічого не загрожує. Також проводиться перевірка правомірності використання вогнепальної зброї стареньким. Світлана Самілик, телеканал СК1.